Незважаючи на продовження опалювального сезону, комунальне підприємство теплозабезпечення вже підбиває перші підсумки. В опалювальний період підприємство працювало стабільно. Проблеми, що виникали з тепломережами, вирішувались оперативно і суттєво на якість послуг не вплинули. Технічно проходив сезон, опалювальний сезон безаварійно. Ті аварії, які були на протязі опалювального сезону, усувалися без відключення будинків від центрального опалення більше як на 12 годин. Наразі, стверджують в КП теплозабезпечення, підприємство готове до проведення профілактичних робіт та реалізації ряду проєктів. На жаль, у нас сталася в ніч на 12-13 квітня сталася аварія на центральній мережі, вулиця Шевченка, 46А. І там ряд будинків залишилося без центрального опалення. Роботи ускладнюються тим, що були аварії, тим, що прокладено нове асфальтне покриття прибудинкової території. І там необхідно вложити нову мережу, минаючи асфальтове покриття. Ці роботи вже будуть виконані в міжопалювальний сезон. На міжопалювальний сезон планується у нас ще заміна теплових мереж 1400 метрів з використанням попередньо ізольованих труб. Планується заміна насосного обладнання на трьох котельнях. Планується заміна трьох котлів на котельнях на нові. Планується буде проводитися хімічна промивка котлів, що підвищує і не зменшує коефіцієнт корисної дії котлів при спалюванні природного газу. І планується перевірка у нас щорічна газового обладнання, коректорів, датчиків тиску та перетворюючої температури, що є також не безкоштовним, а роботи буде проводитись по повірці Держстандарт і за участю Житомиргазу. У нас основна така робота ще буде робитися в цьому місяці, у цьому опалювальному сезоні, це прокладення трьох ліній електропередач. Тобто у нас там проходять підземні лінії, кабельні лінії. На даний час 95% квартир, які користуються послугами нашого підприємства, розраховуються за спожиту теплову енергію згідно показників будинкових теплових лічильників. До початку наступного опалювального сезону буде забезпечено 100% встановлення приладів обліку теплової енергії на житлових будинках. Відповідно до закону України про метрологію, засоби вимірювальної техніки підлягають державній повірці. Тому в міжопалювальний період буде проводитись чергова державна повірка будинкових теплових лічильників, з переліком яких можна ознайомитись на нашій сторінці у Фейсбуці. Зима 2019-2020 років була досить теплою і не принесла забагато клопоту постачальникам. Споживачі ж отримали значно менше рахунки, в тому числі і в зв'язку зі зниженням вартості блакитного палива. Вироблено теплової енергії за опалювальний сезон 2019-2020 – 99 тисяч гігакалорій. Тобто, в порівнянні з попереднім опалювальним сезоном, ця цифра є меншою. На виконання постанови Кабінету міністрів України ми, починаючи з грудня 2019 року, проводили зменшення суми в платіжках за спожиту теплову енергію відповідно до зменшення ціни природного газу. В наступних розмірах в грудні 2019 року на 22%, в січні 2020 року на 18%, лютому 2020 на 25%, в березні 2020 на 32%. Загалом сума перерахунку становить 19,9 мільйонів гривень. За квітень 2020 року наразі ціна на газ ще не визначена. Продовжується кампанія по відключенню споживачів, які мешкають в 2-3-поверхових будинках від теплопостачальної мережі. І в міжопалювальний сезон будуть сформовані остаточні списки споживачів теплової енергії.
хочемо звернутися до споживачів житлових будинків, які вже отримали рішення міськвиконкому на відключення своїх квартир від централізованого опалення. В найкоротший термін проінформувати наше підприємство стосовно свого рішення по відключенню, щоб підприємство вже сформувало остаточний перелік на оснащення житлових будинків комерційними приладами обліку теплової енергії згідно закону про комерційний облік теплової енергії та водопостачання. На жаль, з різних причин не всі сплачують за спожите тепло, і заборгованість перед підприємством споживача чимала. Юридичним відділом комунального підприємства теплозабезпечення на сьогоднішній день вже відпрацьовано близько 650 особових рахунків боржників, заборгованість яких загалом склала 15,5 мільйонів в судовому порядку. Тепер ми ці справи передаємо на виконавчу службу для примусового стягнення. Хочу звернутися до інших боржників, які на сьогоднішній день накопичили заборгованість, в тому числі і за цей опалювальний сезон. Ми пропонуємо вам вирішити питання по погашенню існуючої заборгованості шляхом часткового погашення та реструктуризації існуючої заборгованості. Для цього ви можете прийти до нас на підприємство, звернутися на наше підприємство. У нас створена відповідна комісія, яка в індивідуальному порядку розглядає кожну ситуацію, кожен випадок виникнення заборгованості та визначається з строком реструктуризації заборгованості. Як правило, ми вже комісією працюємо не перший місяць, звертаюся до будь-якими сумами. Хтось не може, наприклад, вчасно заплатити і 1000 гривень просить розбити на 2-3 місяці. Ми завжди йдемо людям на зустріч. Ми розуміємо, що на сьогоднішній день у людей різні бувають ситуації, різні випадки. Ми ніколи не відмовимо в наданні допомоги. До тих же боржників, які не захочуть таким чином врегулювати питання погашення заборгованості, ми все-таки будемо вимушені застосовувати заходи примусового стягнення через звернення в Коростенський міськрайонний суд, а потім в виконавчу службу. Зразу ж хочу повідомити, що заборгованість таких людей буде збільшена на суми судового та виконавчого збору. Незважаючи на дрібні проблеми, керівник підприємства Тетяна Баранівська позитивно оцінила результати роботи і перспективу діяльності КП «Теплозабезпечення». Підсумку про опалювальний сезон. Незважаючи на всі проблеми в енергетичній галузі країни, нашому підприємству вдалося забезпечити стабільне проведення опалювального сезону в місті. Завдячуючи проведенню всіх планових робіт міжопалювальний сезон, завдячуючи нашим дисциплінованим споживачам, які вчасно розраховувались за спожиту теплову енергію та співпраці з міською владою. Не обійшлося у нас і без проблемних ситуацій, пов'язаних з станом внутрішньої системи опалення деяких будинків, тому взаємодія з обслуговуючими компаніями у нас на порядку денному постійно. Ми проаналізуємо всі ці ситуації, всі звернення, надамо рекомендації обслуговуючим компаніям для того, щоб в плани поточного капітального ремонту вони внесли саме ці будинки для проведення там ремонтних робіт. Головне наше завдання зараз – це провести розрахунки за спожиті енергоресурси, газ, електроенергію, транспортування, виплатити заробітну плату, сплатити податки і, звичайно, в тому числі провести договірну кампанію відповідно до нового закону на житлово-комунальні послуги і закінчується опалювальний сезон, а ми розпочинаємо наші планові роботи по підготовці до нового опалювального сезону. Я хочу подякувати всім нашим споживачам за співпрацю, за порозуміння, особливо тим, хто вчасно розраховується на протязі сезону за спожиті послуги. Бажаємо всім від нашого підприємства здоров'я, бережемо себе, бережемо своїх близьких і на Великодні свята залишаємося вдома. Наразі до відома споживачів підприємство не припинило прийом платежів, надання роз'яснень з приводу нарахувань і перерахунків. В офісному приміщенні працює вікно споживача, куди можна звернутися з нагальними питаннями в будь-який робочий день.